Закарпатці поспішають додому на свята. Найдовші черги утворилися на КПП «Ужгород» і «Малий Березний» на в'їзді до України. Люди кажуть, в заторах доводиться стояти по 8 годин. Інша ситуація на українській стороні. На виїзді з країни збільшення пасажиропотоку не було. В п'ятницю прикордонники працювали у звичному режимі. На КПП «Лужанці» кажуть, години пік. Тут очікують в п'ятницю ввечері та в суботу до обіду. Я думаю, вони будуть як і в сусідів, так і в нас. Тому що кількість людей, яка буде прямувати додому, ну якби велика. Схожа ситуація і на КПП «Тиса» в місті Чоп. Збільшення автомобілів прикордонники почали фіксувати на українсько-словацькому кордоні вже в п'ятницю по обіді. Насамперед, це ті особи, які в'їжджають в Україну, повертаючись на свята з заробітків, з навчання або тимчасового проживання у державах Європи. Це є очікуваним напередодні Великодня, наголошують прикордонники, тому готувалися заздалегідь. Усі пункти пропуску посилили додатковими нарядами. Насамперед, було проведено зустріч з угорськими та словацькими колегами, підписали протокол про посилення роботи на ці дні. Наші європейські колеги зобов'язалися пришвидшити пропускні операції та не допустити безпідставних затримок на державному кордоні. Ми будемо здійснювати все для того, щоб люди якомога швидше перетнули державний кордон, якомога швидше попали додому. Краяни, які постійно їздять до Європи, роботою українських прикордонників задоволені. Кажуть, довше, ніж 40 хвилин, поки що чекати не доводилося. Ми по роботі весь час їздимо, тобто проблем не виникає. Ні з чергами, все дуже добре. Впродовж святкових днів усі пункти пропуску цілодобово працюватимуть у посиленому режимі. Прикордонники також очікують збільшення пасажиропотоку і в перший тиждень після Пасхи. Після Пасхи люди вже будуть повертатися назад на свої місця тимчасового проживання, працевлаштування, навчання. Так що ми чекаємо і також готуємось на те, що на наступному тижні і через тиждень будемо оформляти на виїзд. Ганна Товт, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.